Двоє дітей запоріжанки Юлії відвідують дитячий садок «Волошка» у Комунарському районі. 18 травня на батьківських зборах молодшої групи ухвалили здати на ремонт по 1000 гривень з родини. Жінка відмовилася, чим викликала невдоволення інших батьків та адміністрації закладу. Про це журналістам Суспільного розповіла керівниця громадської організації «Хочу вчитись» Катерина Звєрєва, до якої Юлія звернулася по допомогу. До нас звернулася мама вихованця садочка номер 90 зі скаргою на те, що з неї вимагають гроші і дискримінують її дитину. Вона розповіла, що була на батьківських зборах, де батьки вирішили робити ремонт, красити, фарбувати, клеїти шпалери та робити натяжний потолок. Вона відмовилася і тоді вчинився скандал, в ході якого їй запропонували клеїти обої. Якщо вона не може здати гроші, то нехай відпрацьовує. Телефоном Юлія розповіла журналістам Суспільного, ситуація зі збором коштів триває близько 2 років. Я хочу, щоб усе було справедливо, щоб усе купували в дитсадках, щоб моя дитина була в безпеці, щоб мене врешті-решт так не принижували і не вимагали з мене фінансувати садки. Мене влаштовує цей садок, там непогана освіта, у них непогані заняття. Я ж кажу, дві виховательки надсилають те, як вони займаються з дітьми, і мене це влаштовує. І мене, в принципі, влаштовував би цей садок, якби на мене не нападали і з мене нічого не вимагали. Я сподіваюся, що все ж таки від мене відчепляться. Прийде комісія, розбереться з цим, і до мене більше чіплятися не будуть. Я буду спокійно водити дітей, і проблем не буде. Вихователька групи дитсадка, яку відвідує син Юлії, від спілкування з журналістами Суспільного відмовилася. З'ясувати ситуацію в адміністрації закладу не вдалося. 31 травня та 1 червня співробітники повідомили, що керівництва на місці немає. Ситуацію з поборами у Волошці прокоментували двоє батьків. Чесно, я не вірю. Чесно, я не вірю. Я працювала тут, діти ось відвідують двоє. Я не знаю, з чого це почалось. Те, що говорять, моя думка, я не вірю. Це неправильно, звісно. Неправильно, звичайно. Ми вже дитину 5-й рік водимо. Жодного разу не вимагали нічого. Приносимо там рушнички для своєї гігієни, антисептики, якщо потрібні дитині. Виділяються гроші на ці садки, тобто це ж бюджетна організація. Держбюджетом передбачені кошти на утримання дошкільного закладу, і батьки не зобов'язані здавати їх додатково, каже юрист Сергій Панцаков. Але якщо створити фонд, то кошти туди здають за можливості, а не примусово. Якщо ж після відмови когось батьків сплачувати такі кошти, починається цькування, булінг дитини, ну це зовсім неприпустимо, і ті, хто винні у цій ситуації, вони можуть понести адміністративне покарання. Безпосередньо також, якщо не буде відповідних заходів реагування з боку педагогічного колективу, ну відповідно відповідальність можуть також понести відповідні вже посадові особи навчального закладу. Ольга Іванова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.